Карло колоді Пригоди пінокіо, Розділ 13. Таверна Червоні раки. Вони дійшли до самісінького вечора і дісталися нарешті до таверни червоні раки. Зайдімо сюди, запропонувала лисиця. Підвечеряємо і годинку перепочинемо. Опівночі ми знову рушимо в дорогу, а та будемо на чарівному полі. Вони увійшли до таверни і сіли втрьох за один стіл. Однак ніхто з них не мав апетиту. Бідолашний кіт, що страждав на важкий розлад шлунку, спромігся з'їсти лишень 35 червонобоких рибок у томатному соусі та чотири порції тельбухів із сиром пармезан. Йому здалося, що тельбухи кепсько приготували, тож він волів принести йому три порції масла і тертого сиру. Лисиця теж залюбки перехопила б чогось, та лікар приписав їй сувору дієту. Відтак вона змушена була обмежитися ніжним і добре просмаженим зайчиком та легкою закускою, кількома вгодованими курочками і двійком молодих півників. На десерт вона замовила ще рагузку ріпок, тетеруків, кроликів, жаб, ящирок і винограду, а більше їй нічого не хотілося. Їжа, сказала лисиця, до того їй осорожна, що вона не може на неї дивитися. Пінокіо той їв менше од усіх. Він замовив половинку волоського горіха, скибочку хліба, та й цього не торкнув. Відулаху так поглинула мрія про чарівне поле, що йому здавалося, ніби він ситий з золотими монетами. Після того, як усі повечеряли, лисиця звернулась до господаря таверни. Дайте нам дві найкращі кімнати одну для сеньора Пінокіо, другу для мене і мого друга. Перед подальшою мандрівкою ми хочемо трішки подрімати і майте на увазі. А опівночі нас треба розбудити, бо ми маємо продовжити свою подорож. До ваших послуг, сеньори!» – сказав господар і лукаво підморгнув лисиці й котові, що мало означати Усе гаразд, ми розуміємо одне одного. Щойно Пінокіо ліг у ліжко, як одразу ж заснув, і побачив сон. вісні він стояв посеред поля, засадженого деревами. А дерева були всуціль обвішані кетягами золотих цехінів, які на вітрі дзвеніли Дінь дідлінь, дінь ділінь, дінь ділінь. Немов кажучи, рвіть нас, рвіть. Але тієї чудової миті, коли він простягнув руку, щоб набрати жменю цих прекрасних монет, його зненацька збудили три гучні удари в двері. То був господар таверни, який повідомив, що пробило північ. Мої супутники вже готові? запитав дерев'яний хлопчик. Ще пак. Вони пішли дві години тому. Що за поспіх? Кіт одержав звістку, що його старше кошеня обморозило собі лапки, і йому загрожує смертельна небезпека. А вони заплатили за вечерю? Що ви? Вони надто чемні персони, аби проявити таку нетактовність стосовно вас. Шкода. Така нетактовність тактовність жодним чином не образила б мене, вимовив пінокіо і почухав за вухом. Потім він запитав, а мої добрі друзі часом не сказали, де вони чекатимуть мене? На чарівному полі, завтра на світанку. Пінокіо сплатив один цихін за вечерю і полишив трактир. Він ішов на наосліп, бо панував такий густий морок, що неможливо було розгледіти навіть власну руку. Ні звуку навколо, тільки якісь великі птахи раз у раз перелітали через дорогу від плоту до плоту, і крильми торкалися носа Пінокіо. Він із жахом відсахувався і кричав Хто там? І відлуння околишніх згірків повторювало, хто там, хто там, хто там. Незабаром на пеньку він побачив крихітну комаху, що світилися блідим, сумним сяйвом, як маленький гніт у прозорій порцеляновій лампі. Хто ти такий? запитав Пінокіо. Я, тінь свіркуна, відповіло маленьке створіння тихим, самогильним голосом. Ну, чого тобі? запитав дерев'яний хлопчик. Хочу тобі дати пораду. Повернися і віднеси чотири цехіни, які ще залишилися в тебе. Бідулашному батькові, що весь цей час плаче і побивається, не знаючи, де ти пропав. Узавтра мій батько буде поважним сеньором, бо ці чотири цехіни перетворяться на дві тисячі. Не довіряй, мій хлопчику, тим, хто обіцяє зробити тебе казково багатим. Вони зазвичай або божевільні, або шахраї. Послухай мене і повернися. Але я хочу йти далі. Та ж зараз глупа ніч. Я піду далі. Ніч темна, а я піду далі. Шлях небезпечний. Я далі піду. Зауваж, що діти, які вперто наполягають на своєму, рано чи пізно гірко шкодують про це. Наша пісня гарна й нова, Добраніч, ніч Добраніч, Пінокіо. Бережи тебе небо від лиха й грабіжників. По цих словах цвіркун раптово згас, як свічка, на яку дмухнули, і дорогу знов затягло непроглядним мороком. Розділ 14-й, Не послухавшись поради цвіркуна, пінокіо потрапляє до лап грабіжників. Таке життя, розмірковував дерев'яний хлопчик, простуючи далі, що нам, бідолашним дітям, нелегко ведеться в цьому світі. Всі наслають, всі чимось лякають, слушно, радять. Дай тільки волю і кожен неодмінно хоче стати тобі за друга і наставника. Усі, навіть цвіркуни. Реальний приклад коли я не послухався дурила цвіркуна, то, бачите, маю неодмінно зазнати сто пудів лиха в покарання. Та ще й грабіжників, бачите, маю зустріти. На щастя, грабіжників батьки вигадали лише для того, щоб жахати дітей, яким кортить уночі вийти на вулицю. А коли не я навіть і зустрів би тут, на дорозі грабіжників, хіба я злякався б? Та нізащо. Я став би перед ними і крикнув Сеньори, грабіжники, чого вам від мене треба? Затямте, зі мною не варто жартувати. Тому відчепіться, і геть звідсіля. Певен, після таких погроз бідолашні грабіжники накивають п'ятами і навіть не озирнуться. А як вони таки поведуться непристойно і не захочуть забиратися по-доброму, то я сам дам стрикача і квит. Не встиг Пінокіо дофантазувати, як почув позаду обережне шарудіння. Він обернувся і побачив у пітьмі дві страшні, закутані у вугільні мішки постаті, що безшумно йшли на зерці, ніби привиди. Це і є грабіжники. Мовив про себе він, хутко метикуючи, куди притулити чотири цехини. За браком інших думок він укинув їх собі до рота під язик. Опісля спробував було бігти, але, зробивши один крок, відчув, як його схопили, і почув два страшних, глухих голоси: Гроші або життя! Позаяк Пінокіо не міг нічого відповісти, адже у нього у роті були золоті монети. Він почав на мигах пояснювати замаскованим грабіжникам, у яких лише очі блискали з дірок, пророблених у мішках, що він лишень бідолашний дерев'яний хлопчик, і в кишенях у нього немає навіть фальшивого чентазімо. Гаразд, гаразд, без розмов, гроші на бочку. закричали загрозливо розбійники. Дерев'яний хлопчик замахав головою і руками, що мало означати, у мене немає грошей. Гроші на бочку або прощайся з життям, сказав грабіжник ще з більшою загрозою в голосі. З життям, повторив інший. І коли ми вб'ємо тебе, ми вб'ємо і твого батька. І твого батька. Ні, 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 не вбивайте мого нещасного батька, у вигукнув Пінокіо. і при цьому монети дзенькнули у нього в роті. Ох, і негідник, ти заховав гроші в роті. Виплюнь їх, негайно. Пінокіо вперто промовчав. Ти прикидаєшся глухим? Почекай, ми змусимо тебе виплюнути. Один з них схопив пінокіо за кінчик носа, другий за підборіддя, і вони натискали й тягнули щосили, щоб змусити його розтулити рота. Та марно. Рот дерев'янка ніби надійно заклепали, а потім зашили повстяними нитками. Тоді менший із грабіжників витягнув величезного ножа і спробував ставити його як долото, поміж зубів Пінокіо. Але хлопчина з блискавичною швидкістю схопив його за руку зубами і щосили вкусив. І уявіть собі, він із подивом зауважив, що на язиці в нього залишилася шерсть тварини. Грабіжник пронизливо верескнув, підбадьорений першою перемогою Пінокіо став битися і дряпати. Аж ось він вибрав слушний момент, коли спантеличені його рішучістю грабіжники на мить заклякли, притьмом перескочив через огорожу і побіг полем. А розбійники кинулись за ним, як хорти за зайцем. Подолавши добрих 15 кілометрів, Пінокіо Гейтс не силився. він уже втратив надію на порятунок. Аж тут побачив високу сосну, видерся на неї і всіся на верхній гілляці. Грабіжники теж спробували залізти на дерево, але, діставшись до середини, зірвалися вниз, гепнулись на землю і понабивали собі добрячих гуль. Та розбишаки не відступали. Склавши під деревом величезну рухмизу, вони підпалили його. Вмить сосна зажевріла і спалахнула. Пінокіо з острахом дивився, як піднімалося полум'я. І що ближче вогняні язики підступали до дерев'яного хлопчика, то менше йому хотілося уподібнитись до смаженого фазана. А тому пінокіо зробив неймовірно вдалий стрибок з верхівки дерева долі і знову кинувся на втьоки через поля й виноградники. Грабіжники слідом уже зоріло, а вони ще переслідували його. Раптом дерев'янкові перепинив дорогу широкий глибокий рів із брудною. Кавового кольору водою. Що робити? Один, два, три. порахував Пінокіо, розігнався і перестрибнув на протилежний берег. Розбишаки стрибнули за ним, проте не розрахували і шубовснули у воду. Пінокіо, почувши плюскіт, весело крикнув на бігу. Доброго здоров'я, помившись, сеньори грабіжники. Він же зрадів, що вони потонули. Та, озирнувшись, знову побачив своїх переслідувачів, які раніше закутаних у мішковину. З обох стікала вода. Розділ 15. Грабіжники переслідують пінокіо і, впіймавши його, чіпляють на гілці старезного дуба. Дерев'яний хлопчик зовсім занепав духом. Він уже ладен був упасти на землю і визнати себе переможеним, аж раптом крізь зелену гущавину дерев побачив у далині білосніжний будиночок. Якщо у мене стане сил бігти до цього будинку, я, мабуть, урятований, сказав собі Пінокіо. і, не гаючи жодної миті, побіг далі лісом. А грабіжники, як і раніше, наступали йому на п'яти. Після відчайдушного двогодинного бігу, він, ледь живий, дістався дверей будиночка і постукав. Ніхто не відповів. Він постукав сильніше, бо до нього вже долітало хекання переслідувачів. Ніхто не відгукнувся. Переконавшись, що стукати марно, він у відчаю, що духу затарабанив головою і ногами в двері. Нарешті з вікна визирнула гарненька дівчинка. Вона мала блакитне волосся. О, вродлива дівчинка з блакитним волоссям, заблагав Пінокіо. відчини мені, будь ласка, пожалій бідного хлопчика, якого переслідують гра. Проте він не встиг доказати, бо його схопили за комір, і два знайомі жаскі голоси загрозливо просичали. Тепер ти від нас не втечеш. Пінокіо кинув благальний погляд на вікно, але дівчинки з блакитним волоссям і слід пропав ніби її й не було. Узрівши смерть перед очима, дерев'яний хлопчик так сильно затремтів, що суглоби на його дерев'яних ногах заторохтіли, а чотири цехи, не заховані під язиком, гучно забращали. «Ну!» – загорланили грабіжники. Тепер ти розтулаш рота. Що не відповідаєш? Начувайся, цього разу ми тобі його відкриємо. І вони вихопили два величезних, гострих, як бритва, ножі, і з розгону встромили їх пінокіо в бік. Але, на щастя, дерев'яний хлопчик був зроблений із найліпшого, найтвердішого дерева. Ножі розлетілися у руках грабіжників на тисячу скалок, залишилися самі держала, і обидва отетеріло вирічили очі один на одного. Я зрозумів, сказав один. Треба його повісити. Ми його повісимо. Ми його повісимо, повторив другий. І вони потягли Пінокіо до лісу, скрутили йому руки за спиною, накинули зашморг на шию і прив'язали кінець мотузки до гілки високого дерева, яке в околиці називали старезним дубом. Потім вони всілися на травичку і стали чекати, доки дерев'яний хлопчик перестане смикатися. Однак і після тригодинного весіння Пінокіо вперто глипав очима. І міцно стискав щелепи. Нарешті грабіжникам набридло чекати, вони підвелись і глузливо сказали Пінокіо. До завтра, коли ми повернемося, ти вже зробиш нам таку ласку і будеш слухняний, мертвенький, і рот у тебе буде дуже, дуже широко роззявлений. І пішли. Незабаром здійнявся ураганний північний вітер. Від його несамовитих поривів нещасний вішальник гойдався, як церковний дзвін. Хитавиця завдавала йому найбільших мук, а зашморг дедалі тугіше стискав горло і перепиняв дихання. В очах дедалі темнішало, і, хоча Пінокіо відчував наближення смерті, проте не втрачав надії, що якась добра душа пройде неподалік і врятує його. Та коли він зрозумів, що ніхто не з'явиться, він подумав про свого батька, а коли стало вже зовсім непереливки, прошепотів Таточку мій! Якби ти був тут, більше пінокіо нічого не сказав. Він заплющив очі, роззявив рота, випростав ноги і повис нерухомо. Розділ 16. Вродлива дівчинка з блакитним волоссям наказує зняти дерев'яного хлопчика з дерева, вкладає його у ліжко і викликає трьох лікарів, аби з'ясувати. Живий він чи мертвий? Тоді як бідолашний пінок, якого розбійники повісили на гілці старезного дуба, конав, вродлива дівчинка з блакитним волоссям знову вигулькнула з вікна. Забачивши дерев'яного хлопчика, що теліпався під поривами північного вітру, відчула до нього глибоке співчуття і тричі сплеснула в долоні. Невдовзі гучно залопотіли крила. І великий сокіл стрімко опустився на підвіконня. Що накажете, чарівна феє? запитав сокіл і схилив свого дзьоба на знак пошани. А треба сказати, що дівчинка з блакитним волоссям була доброю феєю, що жила тут, на узліссі, вже понад тисячу років. Бачиш дерев'яного хлопчика, що висить на гілці Старезного дуба? Бачу, тоді хочеш лети туди. Звільни його своїм могутнім дзьобом від зашморгу і поклади обережно на траву під дубом. Сокіл полетів. За дві хвилини він повернувся і сказав Усе зроблено, як ви наказували. І яким він тобі здався, живим чи мертвим? Він скидається на мертвого, але зовсім померти він не може. Бо коли я звільнив його від зашморгу, він застогнав і промимрив ледве чутно тепер мені ліпше. Фея двічі сплеснула в долоні, і перед нею постав прекрасний пудель. Він ішов до стоту як людина, на двох ногах. Цей пудель був одягнений у святкову кучерівську ліврею, а на голові носив маленького, гаптованого золотом трикутного капелюха і білу поруку з локонами, що спадали аж до плечей. На ньому був шоколадного кольору сюртук із діамантовими ґудзиками і двома великими кишенями. У них він ховав кістки, отримані зі столу господині, Бриджі з яскраво-червоного оксамиту, шовкові панчохи, відкриті черевички, а позаду щось схоже на чохол з блакитного атласу. У ньому він ховав свого хвоста під час дощу. Слухай уважно, Медоро!» Звернулася Фея до пуделя. Накажи негайно запрягати мою найпашнішу карету і їдь у ліс. Під старезним дубом ти знайдеш у траві бідолашного, напівмертвого дерев'яного хлопчика. Обережненько підніми його, поклади на подушки і привези до мене. Зрозумів? На знак того, що він усе втями, в пудель тричі вильнув блакитним атласним чохлом, прикріпленим іззаду, і миттю зник. Незабаром зі стайні виїхала невеличка розкішна блакитна карета, оздоблена пір'єм канарейок, а всередині заставлена банками зі збитими вершками й варенням, трубочками з кремом і коржиками. Маленьку карету тягнула сотня запряжених білих мишей, а пудель на козлах цвохкав батогом на всібіч, ніби справдешній кучер. За чверть години карета повернулася, і фея, що чекала на Ганку, Взяла нещасного дерев'яного хлопчика на руки, внесла його до кімнати з перламутровими стінами і наказала мерщій покликати найтитулованіших лікарів. Лікарі прибули негайно. Один за одним нагодилися ворон, сич і цвіркун. Я хочу дізнатися вашу фахову думку, сеньори, — сказала Фея, звертаючись до трьох лікарів, що обступили ліжко пінокіо. Скажіть, живий чи мертвий цей бідолашний дерев'яний хлопчик? У відповідь на її прохання першим почав огляд ворон. Він помацав у пінокіо пульс, ніс, а потім мізинець на нозі, і після ретельного обстеження поважним голосом вирік: На мою думку, дерев'яний хлопчик мертвий. Проте якби він, за прикрим збігом обставин, виявився не цілком мертвим? То це було б беззаперечним свідченням того, що він іще живий. Шкода, сказав Сич, що не можу погодитися з моїм високошановним колегою Вороном. Але, на мою думку, дерев'яний хлопчик іще живий. Проте, коли б він, за прикрим збігом обставин виявився цілком мертвим, то це було б беззаперечним свідченням того. Що він фактично мертвий. А чого ви мовчите? звернулася фея до звіркуна. Я поділяю ту думку, що розумний лікар, який не знає, що сказати, має мовчати. Втім, я добре знаю цього дерев'яного хлопчика можна сказати, навіть давно знаю. Пінокіо його досі лежав нерухомо, наче справжнісінька дровина. Раптом почав судомно тремтіти, аж ліжко задвихтіло. Цей дерев'яний хлопчик, вів далі цвіркун, просто негідник. Пінокіо розплющив очі й одразу ж заплющив їх. Шахрай, не роба, волоцюга. Пінокіо натягнув простирадло собі на голову. Цей дерев'яний хлопчик халамидник. Що зажене в труну свого нещасного, знедоленого батька. У кімнаті почулися притлумлені схлипування й ридання. Уявіть собі здивування всіх присутніх, коли вони підняли простирадло і побачили, що плаче не хто інший, як Пінокіо. — Коли мертвий плаче, це ознака того, що він перебуває на шляху до одужання, урочисто мовив Ворон. Я, на превеликий жаль, маю не погодитися з моїм високоповажним колегою, заперечив Сич. Бо коли мертвий плаче, це, на мою думку, ознака того, що він не бажає помирати. Розділ 17 Пінокіо хоче охоче їсть цукор, але відмовляється приймати ліки. Та при появі трунарів він притьмом ковтає гірке. Пінокіо знову бреше і його ніс видовжується. Коли поважні лікарі пішли, Фея підійшла до Пінокіо, поклала йому руку на чоло і відчула, що у хворого гарячка. Вона висипала білий порошок у склянку води, подала дерев'яному хлопчику і ніжно мовила Випий це, і за кілька днів одужаєш. Пінокіо зиркнув на склянку. Скривився і неохоче запитав воно солодке чи гірке? Гірке, зате для тебе воно корисне. Коли воно гірке, я не питиму. Зроби те, що я кажу. Випий. Але я терпіти не можу, гірке. Випий, а коли вип'єш, одержиш грудочку цукру, щоб знову стало смачно в роті. Де ця грудочка цукру? Ось. Відповіла фея і дістала шматочок із золотої цукорниці. Спочатку дайте мені цукру, а потім я вип'ю гірке. Ти мені обіцяєш? Так. Фея дала йому цукру. Пінокіо вмить розкусив і проковтнув його, облизав язиком губи і сказав Ох, і смакота. Якби цукор був ще й ліками, я би щодня приймав проносне». Тепер дотримай своєї обіцянки і зроби маленький рятівний ковток. Пінокіо неохоче взяв склянку, струмив туди кінчика носа, потім потримав склянку біля рота, знову струмив туди носа і нарешті мовив Це дуже гірка пілюля для мене. Нато гірка. Я не можу випити цю гидоту. Як ти можеш стверджувати це, коли навіть не намагався докласти зусиль? Я можу собі уявити, я ж нюхав. Спочатку я хотів би ще грудочку цукру, тоді я вип'ю. Фея з витримкою дбайливої матусі поклала йому до рота ще грудочку цукру і знову подала склянку. Я не можу це випити, сказав дерев'яний хлопчик і скривився так, що фея аж сама відчула гіркоту в роті. Чому? Тому що мені заважає подушка на ногах. Фея прибрала подушку. Це не допомагає, я все ще не можу пити. Що тобі ще заважає? Прочинені двері. Фея підійшла до дверей і зачинила їх. Ні. заголосив Пінокіо і захлипав. Я не хочу ковтати гіркі ліки. Ні, ні, ні. «Хлопчику мій, скоро ти пошкодуєш про це. Мені байдуже. Ти серйозно хворий. Мені однаково. З такою лихоманкою ти не проживеш більше двох годин. Мені все одно. Ти хіба не боїшся смерті? Пхе, не боюся нічого. Краще померти, ніж ковтати такі жахливі ліки. Тієї миті двері в кімнату ж розчахнулися і війшли четверо кроликів чорнильної масті. На плечах вони несли маленьку труну. Чого припхалися? закричав Пінокіо і з жахом підскочив на ліжку. Ми прийшли по тебе, відповів найгладкіший кролик. По мене? Та я ж зовсім не мертвий. Ще не мертвий, однак ти помреш за кілька хвилин, бо не хочеш вживати ліків, які врятують тебе від лихоманки. Ой, феєчко, Люба, Феєчко!» – заголосив дерев'яний хлопчик, та й ти хочеш мені склянку. Швидше, будь ласка, я не хочу помирати. Ні, ні, ще раз ні, я не хочу помирати. І Він обома руками схопив склянку й одним духом спорожнив її. Що ж? промовили кролики. Цього разу ми даремно йшли. Ех!» Вони знову підняли на плечі маленьку труну і, сердито буркочучи, пішли геть із кімнати. За кілька хвилин здоровий і бадьорий Пінокіо зіскочив із ліжка. Бачите, дерев'яні хлопчики мають одну чудову перевагу вони дуже рідко хворіють і дуже швидко видужують. Коли Фея побачила, що він бігає і стрибає по кімнаті, наче півник, вона сказала Бачу, тобі допомогли ліки? Щоб вони врятували мені життя. Чого ж ти так довго морочив мені голову? Ну, тому що ми, діти, завжди такі. Ми більше боїмося ліків, аніж хвороби. Сором. Діти мають знати, що вчасно в житті ліки здатні врятувати від важкої хвороби і навіть від от смерті. Отак. От Наступного разу я довго не прочатимусь! Я повсякчас згадуватиму чорних кроликів із струною на плечах, тоді я мерщий схоплю склянку. Раз, два та й по всьому. Тепер підійди до мене і розкажи, як ти потрапив до лап грабіжників. Так сталося, що господар лялькового театру Маджа Фоко дав мені кілька золотих монет і сказав на ось віднеси своєму таткові. Та на вулиці трапилися мені лисиця й кіт, двійко шанованих осіб. Ось вони добрі душі і запропонували мені. Хочеш, щоб твої п'ять золотих монет перетворились на дві тисячі, то йдімо з нами. Ми поведемо тебе на чарівне поле. І я сказав ходімо. І вони сказали зупинімося в таверні червоні раки. А після півночі рушимо далі. Коли я прокинувся, їх уже не було, бо вони пішли. Я пішов сам, вночі. і було так темно, хоч в око острель. І тому я зустрів на дорозі двох грабіжників у вугільних мішках. І вони мені сказали давай гроші. А я відповів у мене немає грошей, бо я ці чотири золоті монети запхав собі до рота, і потім один із грабіжників спробував сунути мені руку в рота, і я притьмом укусив його. А потім з'ясувалося, що це не рука, а лапа, бо на язиці в мене лишилася шерсть. Грабіжник, якого я гризнув, дико заверещав від болю, пронизливо так, аж досі гуде у вухах, і я вирвався. І грабіжники побігли за мною, і я біг, поки вони мене зловили і повісили за шию на дереві в лісі, мовивши, завтра ми повернемося, і тоді ти будеш мертвий, і в тебе буде розтулений рот, і ми заберемо чотири монети, які ти заховав під язиком. А де тепер ці золоті монети? Я їх загубив, відповів Пінокіо. Та це була брехня, бо вони лежали в нього в кишені. Не встиг він збрехати, як його ніс. І до того довгий, видовжився ще на два пальці. А де ти їх згубив? Десь у лісі. Після другої брехні ніс ще трохи підріс. Якщо ти згубив їх у лісі, провадила Фея, то ми їх пошукаємо і знайдемо. Адже все, що губиться в нашому лісі, обов'язково знаходиться. Ні, ні, я згадав, вимовив дерев'яний хлопчик з ніяковіло. Я не загубив монети. Я їх ненароком проковтнув, коли пив ваші ліки. Після третьої брехні його ніс став такий довжелезний, що бідолашний Пінокіо вже не міг покрутити головою. Варто було йому повернути голову в один бік, як він опирався носом у ліжко чи у вікно, а другий натикався на стіни або двері, а коли спробував задерти голову, то мало не проштрикнув носом феїне око. А Фая дивилася на нього і сміялася. Чого ви смієтеся? запитав дерев'янко, страшенно засмучений і наляканий надмірним видовженням свого носа. Мені смішно, бо ти збрехав. Звідки ви знаєте, що я збрехав? Мій любий хлопчику, брехню можна дуже легко розрізнити. Власне, є два види брехні в однієї короткі ноги, у другої довгий ніс. «Твоя брехня з довгим носом. Пінокіо не знав, куди йому сховати очі від сорому, і спробував накивати п'ятами. Та марно. Його ніс став таким довгим, що він не міг і кроку ступити. Розділ 18 Пінокіо знову зустрічає лисицю й кота і вирушає з ними на чарівне поле. Слово честі. З півгодини фея навіть не зважала на стогони крики Пінокіо. Вона вирішила його серйозно покарати і відучити від ганебної звички брехати, найогиднішої з усіх вад, яку тільки може мати дитина. Та її серце розтануло від жалю до бідолашного дерев'яного хлопчика. В того звідчаю мало очі на лоба не вилізли. Фея сплеснула в долоні, і за цим знаком до кімнати влетіло з тисячу дятлів. Вони вмостилися на носі Пінокіо і так довго й старанно стокотіли по ньому, що величезний і безформний ніс за кілька хвилин набув попередньої довжини. О, люба, добра феє, сказав й отер очі. Я вас так люблю і я тебе люблю, відповіла фея. Якщо хочеш, залишайся в мене, будеш моїм названим братиком, а я твоєю доброю сестричкою. Я б охоче залишився, але що буде з моїм відолашним татусем? Я подбала про це. Твоєму батькові вже надіслано повідомлення до смерку він буде тут. Правда. вигукнув Пінокіо і на радощах зробив сальто. У такому разі я хотів би його зустріти, якщо дозволите, Люба Феє, мені кортить якомога швидше побачити його і обійняти. Я завдав йому чимало клопотів. Йди. Але гляди, не заблукай. Іди навпростець через через ліс, і ти неодмінно зустрінеш його. Пінок його вибіг із будинку і, діставшись лісу, став гоцати, як козеня. Проте, коли дістався до старезного дуба, то зупинився. Йому здалося, що в гущавині чути чиїсь голоси. І справді, він побачив, як хтось вийшов на дорогу. А ну, вгадайте хто Лисиця й кіт. Його нові приятелі, з якими він вечеряв у таверні червоні раки. Це ж наш любий Пінокіо!» – вигукнула лисиця, обіймаючи і цілуючи його. Як ти сюди потрапив? Довга історія, махнув рукою дерев'яний хлопчик. Пере на ході все вам розповім. Словом, тієї ночі, коли ви мене залишили в готелі, на дорозі на мене напали грабіжники. Грабіжники? Бідолашна дитина. І що вони вимагали? Вони хотіли відібрати мої золоті монети. Негідники. вигукнула лисиця. Негідники, повторив кіт. Але я втік, продовжував дерев'янко. А вони за мною Нас догнали і повісили мене на гілці ось цього дуба. І пінокіо показав на старезний дуб, що стояв перед ними. Ото сумна історія. Мовила, схлипуючи, лисиця. В якому жорстокому світі нам доводиться жити? Де нам, чесним людям, шукати притулку, де нам прихилити свої голови? Під час розмови Пінокіо помітив, що кіт припадає на праву передню лапу. Він запитав у кота Що з твоєю лапою? Кіт хотів був щось відповісти, але зніяковів. Лисиця швидко втрутилася. Мій друг дуже скромний, а тому не відповідає, і я відповім за нього. З годину тому трапився нам на шляху нещасний вовк, який ледь ноги переставляв із голоду. Він попросив у нас милостиню. А в нас, на лихо, не було навіть рибної кісточки для нього. І що ж зробив мій друг, у грудях, у якого б'ється справді героїчне серце? Він помчав за першою ліпшою польовою мишею. І втрапив у капкан, який мисливці поставили на того таки охлялого вовка. При цих словах лисиця втерла сльозу. Пінокіо був дуже зворушений. А що ти поробляєш в цих краях? запитала в нього лисиця. Я чекаю на свого батька. Він ось ось має бути тут. А твої золоті монети? Вони, як і раніше, у мене в кишені, всі, крім однієї. Яку я залишив у таверні червоні раки. І ці чотири монети, між іншим, могли б перетворитися на тисячу або навіть дві тисячі. Чом би тобі не дослухатися моєї поради і посіяти їх на чарівному полі? Сьогодні не можу. Піду туди наступного разу. Наступного разу буде надто пізно, повчала лисиця. Чому? Бо один високоповажний сеньор. Купив це поле, і відзавтра ніхто не матиме права сіяти там гроші. Далеко звідси, до чарівного поля. Менше двох кілометрів. Хочеш піти з нами? За півгодини ти будеш там. Швиденько посієш свої чотири монети, а за кілька хвилин збереш урожай дві тисячі. Сьогодні ж увечері повернешся сюди з повними кишенями. То що, йдемо? Пінокіо зволікав із відповіддю, бо подумав про добру фею, про старого джипету і про застереження цвіркуна. Трохи поміскувавши, він учинив так, як роблять усі нерозважливі, безсердечні діти, кивнув головою і сказав лисиці котові Ходімо! І вони рушили. Мандрували півдня і дісталися міста, що мало назву Дурисвітія. Коли вони увійшли до міста. Пінокіо я побачив на вулиці безліч облізлих, голодних собак, стрижених овець, що тремтіли від холоду, курей і півнів без гребінців і сережок, які випрошували кукурудзині зернятка. Гребінці й сережки вони програли в карти, великих метеликів, що не могли літати, бо продали свої барвисті крильця, павичів, позбавлених хвостів і ладних от сорому провалитися крізь землю, і фазанів. Які тихо і соромливо дріботіли туди сюди й оплакували своє блискуче золоте пір'я, закладене в ломбарді. Повз цих жебраків раз у раз проїздили панські карети, в яких сиділи або лисиця, або сорока злодійка, або якийсь хижий птах. А де чарівне поле? запитав пінок. Ю. За кілька кроків звідси. Вони минули місто і зупинилися на безлюдному полі. Біля міської брами. Загалом поле нічим не відрізнялося від усіх інших. Ми на місці, сказала лисиця, тепер присядь, викопай руками маленьку ямку і поклади туди свої золоті монети. Пінокіо зробив, як йому веліли. Він вирив ямку, поклав туди свої чотири монети і присипав жмени в землі. А тепер, продовжувала лисиця, Іди до канави, зачерпни відро води і полий засіяну землю. Пінокіо пішов до канави. За браком відра зняв черевика, зачерпнув води і вилив її на те місце, де закопав монети. Потім запитав: Що мені ще потрібно зробити? Нічого, відповіла лисиця. Можеш іти. За двадцять хвилин повертайся сюди. Тоді й знайдеш деревце з монетами. Бідолашний дерев'яний хлопчик не тямився з радості, повсякчас дякував лисиці лисицій котові та пообіцяв, що піднесе їм чудовий подарунок. Нам не потрібні подарунки, заперечили обидва пройдисвіти. З нас досить і того, що ми тобі показали короткий шлях до збагачення, і це нас неймовірно тішить. Потім вони попрощалися з Пінокіо, побажали йому щедрого врожаю і пішли собі геть. Розділ 19. Піноккіо позбавляється своїх золотих монет і за це одержує чотири місяці в'язниці. Повернувшись до міста, дерев'яний хлопчик став очікувати, коли нарешті сплинуть ці довгі 20 хвилин. І, вирішивши, що вже час, притьмом побіг на чарівне поле. Він дуже квапився, його серце лунку калатало, так, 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 немов настінний годинник. Що дуже поспішає. Він міркував а якщо з гілок я зніму не тисячу, а дві тисячі монет, а якщо я зніму не дві тисячі, а п'ять тисяч. А якщо я зніму не п'ять тисяч, а сто тисяч. Ох, яким поважним сеньором тоді я стану. Я зможу звести прекрасний палац. Мати стайню з тисячою дерев'яних коників, льох із жовтим і червоним лікером, де на полицях стоятимуть лише зацукровані фрукти, торти, коржики, магдалеві пиріжки та вершкові вафлі. Із такими солодкими, аж нудотливими мріями Пінокіо примчав до поля і зупинився, щоб подивитися, де воно, це дерево, гілки якого обвішані монетами. Але. Нічого не побачив. Він наблизився ще на сто кроків. Нічого. Він пішов по полю і нарешті опинився біля тієї ямки, куди закопав свої цехіни. Нічого. Він геть забув пристойні манери, про які пишуть у книжках, витяг руку з кишені й почухав потилицю. Тієї миті до його вух долинув гучний сміх. І озирнувшись, він побачив великого папугу, що чистив своє ріденьке пір'я. Чого ти смієшся? сердито запитав пінокю. Коли я чистив своє пір'я, то лоскотав себе під крилом. А я, знаєш, до смерті боюся лоскоту, через те й сміюся. Дерев'яний хлопчик нічого не відповів на те. Пішов до канави, набрав черевика води. І вилив її на землю, в тому місці, де були закопані золоті монети. І тут він знову почув сміх уже не просто сміх, а регіт. Чи можу я нарешті дізнатися? крикнув розлючений Пінокіо. Що означає твій безсоромний сміх, папуго? Я сміюся з дурнів, які вірять у всілякі синітниці і потрапляють до лап пройдисвітів. Чи не натякаєш ти на мене? Так, на тебе. Бідолашний Пінокіо, Ти такий дурний, що віриш, ніби гроші можна сіяти, як боби чи гарбузи, а потім збирати врожай. Я теж колись вірив у це і тепер каюся. На жаль, я надто пізно переконався, що для чесного заробітку треба наполегливо працювати власними руками і думати власною головою. Я не розумію, про що ти товкмачиш, сказав дерев'янко. Проте від страху його вже лихоманило. Ну що ж? Тоді висловлюсь зрозуміліше, провадив папуга. Коли ти був у місті, лисиця й кіт повернулися сюди, викопали золоті монети і дали драла. Хіба тепер їх наздоженеш? Лови вітру в полі. Пінокіо слухав із роззявленим ротом. Йому не хотілося вірити папузі, тож він став панічно рити нігтями землю, яку щойно поливав. Він рив і рив. Нарешті вирив таку глибоку яму, що в ній могла б поміститися велика копиця сіна. Однак від золотих монет не лишилося й слід. Тоді його охопив відчай. він побіг назад у місто і, не гаючи жодної хвилини, попрямував до суду, аби подати заяву на двох шахраїв, що обібрали його. суддею була велика херлява горила. Стара мавпа мала сиву бороду і золоті окуляри, що надавали їй вельми поважного вигляду. Щоправда, окуляри були без скелець, але горила ніяк не могла без них обійтися, заяк дуже слабувала на зір. Пінокіо докладно розповів судді про те, як його шукали, повідомив імена і прізвиська, а також особливі прикмати грабіжників і на завершення зажадав справедливості. Суддя слухав його з глибокою доброзичливістю і величезним співчуттям, виглядав дуже схвильованим і зворушеним. Коли дерев'яний хлопчик замовк, він простягнув руку до настільного дзвоника і закалатав. На дзвонику мить з'явилися двоє псів у поліцейській формі. Суддя тицнув пальцем на Пінокіо і сказав їм У бідахи вкрали чотири золоті монети, тому наказую в'яжіть його і негайно киньте до в'язниці. Дерев'янко, почувши цей несподіваний вирок, обурився і хотів було написати ще одну заяву, та поліцейські миттю заткнули йому рота кляпом і кинули до ями. Чотири місяці просидів у в'язниці Пінокіо. і це були довгі місяці, він сидів би ще довше, якби в цей час не сталася одна щаслива подія. Молодий король, правитель Доросвітії, здобув велику перемогу над ворогами і на честь цього влаштував народні гуляння. Ілюмінації, феєрверки, кінні змагання і велосипедні перегони. А ще на знак великої події повідчиняли двері всіх в'язниць і звільнили злочинців. Коли всіх випускають, треба й мене випустити, сказав пінокіо тюремному наглядачеві. «Вас ні», – відповів наглядач. Ви не належите до числа амністованих. Даруйте, заперечив Пінокіо, адже я також злочинець. У такому разі ви тисячу разів маєте рацію. Перепросив доглядач, шанобливо зняв кашкета, відчинив ворота в'язниці і випустив Пінокіо на волю. Розділ 20 Звільнений Пінокіо хоче повернутися до будиночка феї. Йому перетинає дорогу страшна змія, а потім він опиняється в пастці. Уявіть собі радість Пінокіо, коли він вийшов на волю. Він повернувся до міста спиною і стрім голов помчав до будиночка феї. Мрячило, і друга перетворилася на груське болото. Ноги потопали в ньому по коліна, але дерев'яний хлопчик не зважав на це. Його підганяло бажання якомога скоріше побачити батька і сестричку з блакитним волоссям. Він стрибав не згірше за хорта, і так, що багнюка бризкала вище голови. Він думав. Скільки прикрощів мені довелося пережити, і я заслужив на них, бо я упертюг. завжди все роблю по-своєму, не дослухаюсь до порад тих, хто мене любить, і хто у мільйон разів розумніший за мене. Годі, відтепер я присягаюся бути хорошим і чемним. Я переконався, що з нечем нічого путнього не виростає. А що як мій батько чекає на мене? А якщо я його зустріну в будинку феї, бідолаха. Ми так давно не бачилися, що я аж згораю від бажання обійняти його й поцілувати. Чи пробачить мені фея все, що я накоїв? Вона була такою уважною до мене. Якщо я ще бігаю по цьому світі, то лише завдяки їй. Навряд чи ще знайдеш таких невдячних і безсердечних хлопчиськ, як я. Міркуючи таким чином, Пінокіо раптом зупинився і з жахом відскочив на чотири кроки. Що ж він побачив? Велетенську змію, що лежала поперек дороги. У неї була зелена шкіра, очі її виблискували, а загострений хвіст димів, як пічна труба. Важко передати той жах, який відчув хлопчина. Він кинувся на втьоки, відбіг на пів кілометра, сів на купу каміння і став чекати, поки змія подасться геть з дороги. Чекав годину, чекав дві, чекав три години. Проте змія, і раніше лежала на місці, і навіть здалеку видно було червоне полум'я в її очах і стовп диму, що здіймався з кінчика її хвоста? Нарешті пінокіо набрався хоробрості, наблизився до змії на кілька кроків і прожебонів запобігливим, тоненьким голоском: Вибачте, великодушно, сеньоро зміє, та чи не буде ваша ласка посунутися трохи вбік? Аби я зміг пройти? З таким самим успіхом він міг би звернутися до стіни. Змія й не ворухнулася. Тоді ще раз улесливо повторив Дозвольте мені сказати вам, сеньоро Зміє, що я прямую додому, де на мене чекає батько, з яким я давно не бачився, а тому чи не дозволите мені пройти? Він сподівався бодай на якийсь знак, що можна було б тлумачити як відповідь на його питання. Жодної реакції, ба більше змія, яка щойно виглядала живою, раптом ніби закостеніла. Її очі згасли, а хвіст перестав диміти. Чи не здохла вона часом? подумав Пінокіо і задоволено потер руки. Він одразу ж спробував переступити через змію, аби продовжити свій шлях. Та не встиг він підняти ногу, аж раптом змія випросталась, ніби спущена пружина. Пінокіо з жахом відскочив, послизнувся і плюхнувся в багнюку. І впав він так невдало, що його голова загрузла в дорожній твані, а ноги, як свічки, залишилися стирчати в повітрі. Коли змія побачила, що дерев'яний хлопчик зарив носом у болото і хвицає ногами, з нею стався такий напад сміху, що в її грудях лопнула жила, і цього разу вона справді здохла. Вибурсавшись, Пінокіо знову кинувся на втьоки. Він сподівався засвітла добігти до фейного будиночка, але дорогою він відчув сильний голод, заскочив у виноградник і хотів зірвати кілька грон винограду. Ліпше він цього не робив. Не встиг він ухопитися за гроно, як пролунав тріск, і дві гострі залізні скоби стисли його ноги з такою силою, що іскри посипалися в нього з очей. Небурака втрапив у капкан, який селяни поставили на конець, грози всіх курників у тамтешніх місцях. Розділ двадцять перший. Пінокіо потрапляє до селянина, який примушує його стерегти курник замість собаки. Звісно, Пінокіо почав плакати, кричати і голосити, щоправда, сльози і крики нічим йому не допомогли, бо поблизу не було жодного будинку, а дорогою йому не трапилася жодна жива душа. Настала ніч. У дерев'яного хлопчика й до того потемніло в очах від страждань, які йому завдавали зубці пастки, що глибоко вп'ялися в ноги. Годі говорити про страх. Самотня дитина потрапила в пастку та ще й уночі. Аж раптом він побачив світляка, що кружляв над його головою, і крикнув йому Світляче, будь ласкавий, урятуй мене від цих тортур. «Підолажний хлопчина, поспівчував йому Світляк. Як же ти примудрився втрапити до пастки? Я зайшов у виноградник, аби зірвати трохи виноградних грон, і. Це був твій виноград? Ні. Хто ж тебе змушував красти чужий виноград? Я був голодний. Мій любий друже, голод не причина цупити чужий виноград. Це правда, правда, схлипував Пінокіо, і я більше так ніколи не чинитиму. Аж тут почулися чиїсь кроки, і розмова обірвалася. Це був господар виноградника, який ішов навшпиньки, аби перевірити, чи не впіймалася яка куниця крадійка одна з тих, що до чиста витрушують його курник. І Як же він здивувався, коли посвітив ліхтарем над пасткою? Адже замість куниці там сидів хлопчик. Еге, то це ти злодюга, який повсякчас цупить моїх курей. обурено вигукнув селянин. Не я, не я заголосив Пінокіо. — Я тільки забіг у виноградник, щоб зірвати виноградне гроно. Хто краде чужий виноград, той краде чужих курей. Стривайно, ох, і всиплю тобі перцю, до віку пам'ятатимеш. Він відкрив пастку, вхопив дерев'яного хлопчика за комір і поніс його додому, мов ягня. Коли в неї сталося току перед будинком, селянин кинув Пінокіо на землю, наступив йому ногою на шию і мовив Зараз пізня година, я йду спати. Поквитаюсь із тобою взавтра. А що мій собака здох, то ти посядеш його місце. Будеш моїм сторожовим псом. Сказавши це, він надів на Пінокіо грубого нашийника, покритого мідними шпичаками, і так щільно його застебнув, що голова не могла просунутись. До нашийника був приклепаний довгий залізний ланцюг. Якщо вночі піде дощ сказав селянин, то можеш залізти в собачу будку. Там досі лежить соломіна підстилка, що чотири роки слугувала моєму собаці за ліжко. А якщо, не дай Боже, з'являться злодії, пам'ятай, що ти зобов'язаний якомога голосніше гавкати. Після цих повчань селянин увійшов до будинку, зачинив двері, а бідаха Пінокіо залишився лежати на току. Радше мертвий, аніж живий. Від голоду, холоду і страху. Час від часу він струмляв пальці під ошейник, який сильно стискав йому горлянку, і голосив я заслужив на це, катюзі по заслузі, я хотів бути ледером і не робою, і тому мене так довго переслідують нещастя. Був би я чемним хлопчиком, мав би я хись до навчання, до праці, то залишився бдома, мого любого батька. Не довелося б мені служити сторожовим собакою на селянському дворі у такій глушині. Якби ж то я міг знову народитися, але тепер пізно думати про це, і я маю змиритися. Після цього невеличкого, але щирого монологу він заліз у буду та й заснув. Розділ двадцять другий Пінокіо викриває злодіїв і в нагороду за відданість одержує свободу. Проспав Пінокіо дві години. Опівночі його розбудили шепіт і бурмотіння дивних голосів, що долинали стоку. Він висунув кінчика носа з собачої будки і побачив чотирьох маленьких тваринок у темних шубках. Вони скупчились про щось гарячково радились і зовні скидались на кішок. Одначе це були не кішки, а куниці, маленькі кровожерні тваринки, вельми ласі до яєць і курчат. Одна з кониць відійшла до своїх подружок, підкралась до собачої будки і тихо сказала. Добрий вечір, Мелампо! – «Немає тут мелампо, відповів дерев'яний хлопчик. А хто ж ти тоді? Я «Я Пінокіо». І що ти тут робиш? Я вдаю сторожового пса. А де мелампо? Де старий пес, що вартував у цій буді. Сьогодні вранці він здох. Здох? Бідолашна тварина, він був такий добросердий. Та й ти, здається, не вовкодав. Даруйте, але я взагалі не собака. Хто ж ти такий? Я дерев'яний хлопчик. І ти тут замість сторожового собаки? На жаль, я відбуваю покарання. Тоді пропоную тобі таку самоугоду, що була в нас із Миламбо. Ти будеш задоволений. А що це за угода? Ми, як зазвичай, приходимо сюди двічі на тиждень. Вночі прокрадаємось до курника і беремо вісім курок. Із цих восьми штук ми забираємо сім, одну залишаємо тобі. Ти ж, ясна річ, прикидаєшся сонним, і тобі навіть на думку не спадає гавкати й будити селянина. А Мелампо саме так і робив, поцікавився Пінокіо. Так так, саме так він і робив. Ми завжди чудово ладнали. Отже, спи спокійно і не сумнівайся в тому, що ми покладемо біля будки чудово вже обскубану чубарочку тобі до сніданку. Сподіваюся, ми порозумілися? Ще і як, відповів Пінокіо і загрозливо похитав головою, немов бажаючи цим сказати ми ще поговоримо. Відчувши себе в безпеці, чотири куниці хутенько кинулись до курника, що стояв поблизу собачої будки. Зубами і кігтями відчинили маленькі дерев'яні дверцята, які затуляли вхід, і одна по одній прошмигнули туди. Та щойно вони залізли всередину, як дверцята за ними швидко зачинилися. А дверцята, ясна річ, зачинив Пінокіо, та ще й про всяк випадок підпер їх великим каменем. Тоді він став гавкати і гавкав достоту як сторожовий пес гав-гав. Зачувши гавки, селянин підскочив з ліжка, схопив свою рушницю, підійшов до вікна і запитав Що там таке? Злодії, відповів Пінокіо. Де? У курнику, біжу? Замить селянин уже був унизу. Забіг до курника, зловив чотирьох куниць, укинув їх у мішок і задоволено сказав Нарешті ви потрапили мені до рук. Я міг би вас покарати, але я не така людина. Задовільнюся тим, що завтра віднесу вас до шинкаря в найближче село. Він зніме з вас шкурки і приготує з вас ніжну і гостру печеню. Хоч ви зовсім не варті такої честі, та великодушні люди, як я, не зважають на подібні дрібниці. Потім він підійшов до Пінокіо, погладив його по голові і запитав Як ти виявив цих чотирьох злодюжок? А мій мелампо, мій славний Мелампо, жодного разу нічого не помітив. Дерев'яний хлопчик міг би дещо відповісти на те, тобто він міг би розказати про ганебну угоду між собакою і куницями. Але пригадавши, що собака вже здох, дійшов висновку, яка користь соромити мертвих. Мертві є мертві, тож ліпше дати їм спокій. Ти спав чи не спав, коли куниці прийшли на тік? – запитав його селянин. Я спав, доповів Пінокіо. Але куниці розбудили мене своїм шепотом, а одна з них навіть підійшла до собачої будки і сказала Якщо ти пообіцяєш нам не гавкати і не будете господаря, то на сніданок матимеш чудову обскубану чубарочку. Уявляєте? Треба ж було додуматись запропонувати мені таке. Дарма що я дерев'яний хлопчик і маю купувати, але ще не докотився до того, аби пособляти злодюшкам. Та ще й брати від них хабарі. То ти славний хлопчина. вигукнув селянин і поплескав його по плечу. Такі погляди роблять тобі честь. І на знак моєї вдячності я негайно відпускаю тебе додому. І він зняв із пінокіо на шийника. Розділ двадцять третій оплакує смерть дівчинки з блакитним волоссям. На голубі він летить до моря і кидається сторч головою у воду, аби врятувати свого батька Джепето. Звільнившись від жорстокого й принизливого тягаря на шийника, Пінокіо помчав полями, не спиняючись ні на хвилину, поки досяг великої дороги, що веде до будиночка феї. Коли ж він опинився на великій дорозі, оглянув рівнину, що простяглася перед ним. Звідси вже ясно виднівся той ліс, де він на свою біду зустрів лисицю і кота. Він упізнав верхівку Старезного дуба, на якому його підвішували, та скільки не дивився, будиночка вродливої дівчинки з блакитним волоссям виявити не міг. Тут серце Пінокіо тривожно тенькнуло, в нього виникло якесь неспокійне перечуття. Він побіг щодуху, і за кілька хвилин дістався лугу, де колись стояв будиночок, бо тепер будиночка не було. Натомість він знайшов невелику мармурову плиту, на якій було витисано скорботні слова. Тут поховано дівчинку з блакитним волоссям, яка померла в стражданнях, бо її покинув маленький брат Пінокіо. Можете собі уявити, що відчув Пінокіо, коли сяк так прочитав ці слова? Він упав ниць на землю, тисячу разів поцілував над гробок і залився слізьми. Цілу ніч він невтішно ридав, а коли розвиднілось, усе ще плакав, хоча в нього вже зовсім не залишилось сліз. І його стогони були такі гіркі й проникливі що луна з пагорбів підхоплювала їх і розносила по всій околиці. Він прочитав. О моя люба, маленька фея, чому ти померла? Чому я, такий поганий, не помер замість тебе, такої хорошої? І де тепер мій тато? О моя люба, маленька фея, скажи, де мені його шукати? Я залишуся з ним назавжди і ніколи, ніколи його не покину, не зоставлю самого. О, моя люба маленька фея, скажи мені, будь ласка, що це неправда, що ти не померла. Якщо ти мене справді любиш, якщо ти любиш свого братика, тоді повернися скоріше. Хіба тобі не жаль бачити мене таким самотнім і всіма покинутим. Ось прийдуть грабіжники і ще раз повісять мене на гілці, і тоді я справді помру. Що мені робити самому на цім світі? Хто мене тепер нагодує, коли я втратив тебе і батька. Де мені переночувати? Хто мені нову куртку? Ой, Леле, було б ліпше, якби я також помер. Так, я хочу померти. А-а-а! І він у відчаї спробував рвати на собі волосся. Та позаяк волосся в нього було з дерева, він не міг запустити в нього пальці. У цей час над ним пролітав великий голуб. Він завис із розпрямленими крилами в повітрі й крикнув. Скажи, друже, що ти там робиш унизу? Ти хіба не бачиш? Я плачу, відповів Пінокіо. Він підвів голову і обтер очі рукавом куртки. Скажи, не вгавав голуб, чи немає серед твоїх приятелів якогось дерев'яного хлопчика на ім'я Пінокіо? «Пінокіо? Ти сказав Пінокіо?» – повторив дерев'яний хлопчик і схопився на ноги. Це я. Почувши таку відповідь, голуб стрімко шугонув униз і опустився на землю. Виявилось, що на зріст він був вищий навіть за індика. То ти знайомий із Джепето?» – запитав він у дерев'янка. ж, це ж мій татко, то він тобі розповідав про мене. Ти мене приведеш до нього? Він живий? Відповідай мені, будь ласка, він живий? Востаннє я його бачив три дні тому, на березі моря. Що він там робив? Він ладнав маленького човна, щоб перетнути океан. Небрака вже чотири місяці мандрує по землі і шукає тебе. У цих краях пошуки виявилися марні. Відтак він вирішив плести в далекі країни Нового світу. А далеко звідси до моря, злякався Пінокіо. Понад тисячу кілометрів. Тисяча кілометрів. О, голубе, мені б твої крила! Як хочеш, я тебе туди доправлю. Яким чином? Верхи на моїй спині. Ти дуже важкий. Важкий? Куди там? Я легкий, як пір'їнка. І без довгих розмов пінок осідлав голуба, наче вершник. Одна нога справа, друга зліва, і радісно вигукнув ну ну конячко, я поспішаю! Голуб піднявся в повітря і за кілька хвилин досяг такої висоти, що пінокіон носом поринав у м'які хмари. Тут хлопчину пройняла цікавість, і він глянув униз. Але йому стало страшно. В голові замакітрилося, він міцно обхопив шию свого пернатого коня, щоб не впасти. Вони летіли весь день. Увечері голуб сказав Я страшенно хочу пити. А я страшенно хочу їсти, додав пінокіо. Відпочиньмо трішки у цьому голубнику і одразу ж полетимо далі, щоб позавтра до схід сонця бути на узбережжі. Вони залізли у покинутий голубник і побачили мисочки з водою і кошик ущерть наповнений пшоном. Дерев'яний хлопчик терпіти не міг пшона, бо, бачте, від пшона його нудило. Але цього вечора він набив собі живота пшоном. І, з'ївши все до останньої крупини, сказав Голубеві Я ніколи не думав, що пшоно таке смачне. Це, мій хлопчику, має переконати тебе в тому, пояснив йому Голуб, що і пшоно стає розкішною стравою, коли ти голодний і не маєш нічого іншого. Голод не визнає примх. Трохи перепочивши, вони знову вирушили в путь і вже наступного ранку досягли морського узбережжя. Голуб допоміг пінокіо зійти на землю і, не бажаючи вислуховувати слів подяки, відразу ж злетів та зник за обрієм. На березі скупчилися люди. Всі вони вдивлялися в море, кричали і розмахували руками. Що тут сталося? запитав Пінокіо в однієї старенької. Бідолашний батько, що втратив сина, вирушив на благенькому човні у море. Бо вирішив шукати свою кровиночку за морем, а море сьогодні дуже бурхливе. І човник ось ось потоне. Де він? Ондечки? стара вказала пальцем на маленького човника, що здалека скидався на горіхову шкаралупку. У човні можна було розгладіти самотню маленьку постать. Пінок його пильніше придивився і пронизливо крикнув Це мій батько. Тим часом бурхливі хвилі кидали човник у різні боки, і він то поринав у морську глибінь, то знову виринав. А Пінокіо стояв на вершині високої скелі і кликав свого батька, подавав йому знаки руками, хустинкою і навіть ковпаком. Здавалося, Джепето, попри велику відстань, упізнав свого сина. Він також зняв капелюха, помахав ним. І знаками дав зрозуміти, що він охоче повернувся б, але бурхливе море заважає керувати човном і плисти до берега. Раптом здійнялася величезна хвиля, і човник зник. Усі чекали, коли він знову вирине, та суденце більше не з'являлося. Нещасний, зітхнули рибаки. Люди на узбережжі проказали молитву і стали розходитися по домівках. Аж тут вони почули відчайдушний крик і, озирнувшись, побачили маленького хлопчика, що кинувся сторч головою зі скелі, вигукнувши Я врятую свого батька! Адже пінок, якщо ви пам'ятаєте, був виготовлений із дерева, тому не потонув, а поплив, як риба. Хвилі підхопили його. Він зник, потім знову випірнув. Все далі й далі від берега з'являлася над водою то його рука, то нога. Нарешті люди на березі втратили його з поля зору. Бідолашний хлопчина. сказали рибалки, забурмотіли молитву і пішли додому. Розділ 24 Пінокіо прибуває на острів працьовитих бджіл. І знаходить там фею. В надії на порятунок батька, Пінокіо плив усю ніч без перепочинку. Це була страшна ніч. Дощ лив так, як, мабуть, під час всесвітнього потопу величезний град, жахливі гуркання грому і сліпучі блискавки. У досвіта він, нарешті, побачив неподалік довгасту берегову смугу то був острів посеред моря. Він зібрав усі свої сили, щоб дістатися берега, та марно. Набігаючи одна на одну, хвилі бавились ним, наче він був жалюгідною тріскою або соломинкою. На щастя, незабаром налетіла величезна хвиля, яка з розгону викинула його на берег. При цьому він так сильно вдарився, що мало не переламав рук і ніг, але швидко заспокоївся, подумавши, я ще легко відбувся. Тим часом потроху випогодилося. Сонце яскраво засяяло, і море стало тихим і гладеньким, як шовкова тканина. Пінокіо розклав свій одяг сохнути і роззирнувся на біч. чи не з'явиться на безкрайму водяному просторі хоч би один єдиний човник із однією єдиною людиною. Та, хоч як напружував зір, він не бачив нічого, крім неба. Моря і двох трьох вітрил, які пливли так далеко, що здавалися не найбільше за муху. Хоч би довідатись, як цей острів називається, простогнав Пінокіо, або дізнатися, чи живуть на острові пристойні люди, тобто такі, що не мають звички вішати дітей на гілках дерев. Але в кого я можу це запитати, і чи є взагалі тут хтось? Подумавши, що він сам самісінький у величезній, ненаселеній країні, Пінокіо так засмутився, що ладен був розрюмсатись, і раптом, зовсім близько від берега, він побачив велику рибину, що пливла у своїх справах. Не знаючи, як цю рибу звуть, дерев'яний хлопчик дуже голосно і чітко гукнув її: Аго, сеньоро рибо, дозвольте запитати вас. Будь ласка. Відповіла риба, що виявилась таким люб'язним дельфіном, якого навряд чи знайдеш у всіх морях світу. Чи не будете ви такі ласкаві сказати мені, чи є на цьому острові село, де можна роздобути бодай якийсь харч без побоювання самому бути з'їденим? Поза сумнівом, відповів дельфін. До речі, одне зовсім поруч. А як мені туди дістатися? Якщо підеш ліворуч. По маленькій стежинці слідом за своїм носом. Ти її ніяк не обійдеш. Ще питання, будь ласка, ви плаваєте морями вдень і вночі. Чи не траплявся вам часом маленький човник із моїм батьком? А хто твій батько? Найкращий татусь у всьому світі, так само, як я, найгірший син. Під час нічної бурі маленький човен очевидно потонув. А мій батько. Швидше за все його проковтнула страшна акула, яка віднедавна сіє смерть і спустошення в наших водах. А чи велика ця акула? запитав пінокіо, тремтячи від страху. Велетенська, відповів Дельфін. А щоб ти міг собі уявити її розміри, скажу, що вона більша за п'ятиповерховий будинок. І має таку широку та глибоку пащу, що туди може спокійно в'їхати цілий потяг із димним паротягом. «Ой, Леле!» – з жахом вигукнув дерев'яний хлопчик, швидко одягнувся і ще раз звернувся до дельфіна. До побачення, сеньоро рибо. Даруйте за затримку. Красно дякую за вашу люб'язність. І він попрямував за вказівкою Дельфіна. Ішов швидко, майже біг, та за найменшого шуму одразу ж озирався, побоювався, що його переслідує Акула завбільшки з п'ятиповерховий будинок з цілим поїздом у пащі. За півгодини він дістався з села працьовитих бджіл, вулиці кишіли людьми, що діловито снували туди сюди. Всі тут працювали, всі щось робили. Навіть крізь збільшувальне скло не можна було знайти не робичи ледаря. Зрозуміло, сказав собі ледар Пінокіо, це село не для мене, я нездатний до праці. Однак його мучив голод, бо вже цілу добу він нічого не їв, навіть пшоняної каші. Що робити? У нього було тільки дві можливості вгамувати голод або шукати роботи. Або роздобути соль до чи шмат хліба, ставши на центральній площі з протягнутою рукою. Жебрати було соромно, бо татко йому не раз втовкмачував, що на це мають право тільки немічні літні люди і каліки, всі решта зобов'язані працювати. Аж ось на вулиці з'явився засапаний спітнілий чоловік, що сам на силу штовхав дві грабарки з вугіллям. Пінокіо опильно придивився до його обличчя і вирішив, що це хороша людина. Тож наблизився до нього і від сорому опустивши очі долі, мовив тихеньким голоском: Чи не подасте мені сольдо, щоб я не помер з голоду? Не один сольдо, відповів вугільник, — а цілих чотири ти отримаєш, якщо допоможеш мені довести до будинку ці дві грабарки. Ви мене дивуєте, скривджено заперечив дерев'яний хлопчик. Закарбуйте собі на носі, що я ніколи ще не був в'ючаком і не возив грабарок. То ліпше для тебе, якщо ти справді такий голодний хлопчику мій, тоді відріж собі дві-три товсті скипки від своєї зарозумілості, та з'їж їх, тільки гляди, не вдавись. За кілька хвилин з'явився каменяр, що ніс на спині ящика з вапном. Добродію, чи не подасте бідному хлопчикові, що позіхає з голоду один сольдо? Охоче. Іди зі мною, допоможи мені віднести вапно і тоді матимеш цілих п'ять сольдо. Але вапно важке, сказав Пінокіо, а я не хочу напружуватися. Якщо ти не хочеш напружуватися, хлопчику мій, тоді позіхай, скільки тобі заманеться. Боже помагай. Протягом півгодини повз нього пройшло ще чоловік із двадцять. Пінокіо у кожного просив подаяння. Та всі лише відповідали йому Невже тобі не соромно? дарма ти вештаєшся вулицями. Ліпше знайди роботу і навчися заробляти на хліб. Нарешті з'явилася добра жінка з двома глеками води. Якщо ваша ласка, добра пані, можна я ковтну води з вашого глека. Пий, мій хлопчику, сказала жінка і поставила обидва глеки на землю. Насьорбавшись води, як гриб, Пінокіо витер рота і промимрив. Що ж, спраги я вже позбувся, якби я міг ще й позбутися голоду, не напружуючись. Коли добра жінка почула ці слова, вона квапливо мовила Якщо ти допоможеш мені донести до будинку один із цих глеків, я дам тобі шматок хліба. Пінокіо пильно подивився на глек та згоди не дав, але й не відмовив. А до хліба я дам тобі велику миску цвітної капусти, приправленої оцтом та олією, додала добра жінка. Пінокіо знову пильно подивився на глек, проте не дав згоди, але й не відмовив. А після цвітної капусти я дам тобі смачнющу цукерку з лікером. Перед такою спокусою Пінокіо не міг стояти. Він зірвався з місця і вигукнув Гаразд, я занесу вам глек додому. Глек був дуже важкий, а позаяк руки хлопчини ослабли, він хоч не хоч, а мусив нести глека на голові. Удома добросерда жінка запросила Пінокіо до накритого столу і поклала перед ним шматок хліба, цвітну капусту і цукерку. Пінокіо не їв, він ковтав. Його шлунок здавався порожнім, як квартира, де півроку ніхто не жив. Коли його жахливий голод поступово притлумався, він підвів голову, щоб подякувати своїй благодійниці, та не встиг він до ладу розгледіти її обличчя, як довге предовге «О, о о вирвалося з його горла, і він остовпілий, залишився непорушно сидіти з широко розкритими очима й ротом. Набитим цвітною капустою і хлібом. Що тебе так здивувало? запитала добра жінка і усміхнулася. Ви залепитав Пінокіо. ви, ви, ви схожі, ви мені нагадуєте так, так, той самий голос те саме волосся. Так, так, так. У вас блакитне волосся, як у неї. Люба маленька фея, моя мила фея...» Ну, скажіть мені, що це ви? Справді ви. Якби ви знали, я так плакав, так страждав. На цім слові, сльози бризнули в нього з очей, він упав навколішки і обійняв ноги таємничої жінки. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок.